Доброго ранку. Ми розпочинаємо. Я запрошую всіх розміщуватись на місцях. У Львові кажуть, що якщо починається день з дощу, то це до доброї роботи чи до удачі. Ну, я сподіваюся, так кажуть не лише тому, що в нас дуже часто дощ іде, що дійсно так воно є. А життя вносить дуже багато змін в електронне врядування і так само в життя наших кількох учасників, тому я дуже прошу вас стежити за актуальною програмою, яка є на сайті. 451 є Львів.UA і відстежувати останні оновлення. Якщо у вас виникають будь-які запитання, то в нас є в залі хлопці і дівчата з такою самою футболкою, як в мене, і з подібним бейджиком, як в мене, з написом «Волонтер», то прошу до них звертатися. Ну і для зручності можете собі ще скачати додаток 451Е, аби бути в курсі останніх оновлень. І для початку з великою приємністю я запрошую міського голову Львова Андрія Садового. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні пане ректоре. У мене формальний виступ, тому що ми потім маємо панель, і для мене велика честь привітати вас всіх сьогодні у Львові. Так багато мудрих людей, це є норма для Католицького університету, мудрих очей, які збираються. Тому я бажаю вам сьогодні добрих вражень, добрих дискусій, мудрих думок, тому що ніщо не може замінити спілкування людини з людиною. Ми дуже часто, знаєте, закохуємося в новітні технології і відкладаємо в сторону спілкування з людьми, а це є дуже і дуже багато. От один такий приклад цікавий назву, можливо, він вам в житті знадобиться. Я нещодавно мав робочу поїздку в Ізраїль і мав зустрічі з різними міністрами. От дві думки мені запали в серце. Перша думка, коли я говорив з міністром оборони, і ми дуже говорили про безпеку, про світ, говорить, а ви просто виживіть. От ви виживіть, тоді буде все добре. І цікава думка, коли ми говорили з міністром абсорції, пані міністр назвала мені цифри. Тобто Міністерство абсорції займається тим, що воно максимально надає підтримку всім новим громадянам, які приїжджають в Ізраїль. Вони фінансують дуже серйозні проєкт з точки зору адаптації людей. Так от, на один шекель, який вони інвестують, вони отримують за рік 50 шекелів прибутку. Людський капітал, цінність людського капіталу. На превеликий жаль, в нас в Україні на це не серйозно, не дуже серйозно сьогодні звертають увагу, тому що люди виїжджають, а вони роблять все можливе, щоб приїжджали. От моя задача як міського голови, щоб люди приїжджали до Львова, щоб тут закохувалися, одружувалися, робили бізнес, лишалися тут, тому що будинки, архітектура – це все окей. Але ви, люди, це є саме цінне, що в нас є. Я вам дякую, що ви приїхали. Поза конференцією, не забувайте, прекрасна кава, хороша гастрономія для вас завжди. Дякую вам. Дуже велику допомогу нам насправді надає Український католицький університет, в стінах якого ми сьогодні розміщуємося, і з великою приємністю я запрошую проректора Тараса Дубка. Шановний пане міський голово, достойне товариство, насамперед щиро вітаю вас в Українському католицькому університеті. Рік тому я вже був на цьому місці, і мій головний меседж тоді полягав у тому, що добре врядування, good governance, інтегральною частиною, якого в сучасному світі є електронне врядування, є, як на мене, найкращим способом, щоб нарешті остаточно розпрощатися зі Совком, розпрощатися з Руським міром. Це є найкраща точка диференціації, найкраща точка неповернення до business as usual. І мені здається, що це повинно бути для нас зрозумілим, що врядування, воно не полягає лише в технологіях, хоча вони також є дуже і дуже важливими. Коли ми говоримо про добре врядування, це є також про цінності, це є про зміну способу мислення, це є про взаємодію, про стосунки між людьми.
Я дуже радий, чесно скажу, за як львів'янин, за наше місто Львів. Бо для мене цей форум, що знову відбувається у Львові, є підтвердженням, є знаком, є одним з тих знаків, що добре врядування, електронне врядування не є, як ми кажемо, знаєте, галицькою мовою, галицьким діалектом, просто захцянкою когось, просто забаганкою когось. А це є політика міста. Міста, яке хоче зростати, яке хоче бути більш ефективним. І електронне врядування, і це показує, власне, про це свідчить наш форум, це є ідеальний кейс для того, що ми називаємо підходом чи політикою win-win, який об'єднує навколо себе цілу громаду, об'єднує різні сфери, різних людей, і від якого виграють усі. Наш форум є свідченням цього, і я щиро зичу вам успішної, ефективної, плідної праці. Вітаю. Дякую. Колеги, ну я нагадаю, чому ми обрали таку назву 451Е. Я думаю, хто читав Бредбері, знає, що температура, при якій горить папір, в нашому випадку це горить бюрократія. І для розпалення такого багаття я і переведення це в електронне видавання запрошую Яніку Варило. Прошу. Доброго ранку. Це дуже велика честь для мене другого року бути тут. Бо минулого року ми міркували, що щоб розповісти, щоб показати, а сьогодні ми будемо згадувати, що ми показували, обіцяли, розповідали минулого року. Подивимось, скільки обіцянок ми виконали в цьому першому панелі. Також, що ми зробили за цей рік. Минулого року, я нагадую, що ми презентували «Ми була дім», який сьогодні ще не працює. Будемо міркувати, чому він сьогодні ще не працює. Також ми презентували дуже багато адмінпослуг різних, які майже працюють. Також ми обіцяли деякі закони, які ще не прийняті. Тобто згадаємо все це, що ми в минулому році, скажімо так, надіялись, що ми зробили. Зробимо такий маленький чек реальності і надії. Обіцяємо на наступний рік і також покажемо, що ми за цей рік зробили дуже цікавого. У нас буде панель про гроші, як отримати на круті рішення. У нас буде такі пічі і панелі цікавих нових рішень. Але я хотіла би почати, і дуже велика честь знову вже почати з цього, щоб привітати наших головних електронних драйверів, без яких ми не зробили б взагалі нічого. Бо, чесно кажучи, кажуть, що політична воля – це не важливо, але я вірю, що без політичної волі точно нічого не буде. Тобто все починається з цього, що є ті, хто бажають, щоб горів цей папірець. А далі він буде горіти, якщо є ті, хто і зроблять, не тільки бажають. Тобто, перша панель у нас маленький аудит, що ми зробили, що ми обіцяли, що ми виконали, що ми, надіємося, наступного року будемо обіцяти. І дуже велика честь запросити місцевого голови Львова, під яким, я сказала би, минулого року ми презентували багато яких інновацій, і які політична воля і драйвер цього, що у нас процеси все ж таки проходять. Тобто дуже прошу до нашої панелі. Але якщо політичні драйвери є в виконавчій владі, то політичні драйвери мають бути і в законодавчій владі. Бо знову ж без законів ми можемо зробити щось, а виходить, що не все. Тому Роман Семенуха, комітет IT та телекомунікації. Ой, інформатизації та зв'язку. Це совкове названня. Вибачайте. Також, зрозуміло, ті, хто роблять, ми зараз драйвимо, даємо політичну волю, даємо законодавство, але Тарас Кіцмель, наш головний айтішник, сказала би, держави, який реально робить це все, про що ми мріємо. А крім цього, що ми робимо, також важливо вже десь скопіювати самі кращі практики, отримати інспірацію, щоб були б ті, хто мріє трохи більше, чим ми сьогодні навіть сміємо. Тому Григорій Вашадзе, член депутат Грузії ще сьогодні. Більше ні, так, у нас пройшли вибори, але реформ слаб. І реформ слаб –
людей, які мріють про те, що ми сьогодні ще не всі сміємо мріяти. Це блокчейни, аукціони і на один рік точно далі, чим сьогодні надіємось. І також зрозуміла наш EBA, комітет по IT, Владимир Бек і Сігма. Тобто такі ж ініціативи, які підтримують розвиток нашої галузі. Тобто у нас дуже цікава панель в тому сенсі, що є якби представники і виконавчої влади, які роблять, які показують приклади, що можна зробити електронне урядування. Є законодавчі, у кого можна спитати, а чому ми не можемо щось робити. Є ті, хто роблять, і є ті, хто мріють. Тобто, перше питання, що я надіялась, чесно кажучи, що у нас будуть деякі члени IT-комітету, у кого можна спитати, а чому не вийшло це, що обіцяли минулого року. Але там оба нема. Я спочатку спитала би у мера Садового, що ми минулого року казали про дуже багато інновацій, я знаю, що вони продовжуються. Що у Львові також запустили дуже успішний бюджет участі, наприклад, де саме більше приймало участь. Тобто інновації вже продовжуються. Це, що ми минулого року робили, це вже все продовжується. Дякую за добрі слова, за прекрасну модерацію. Шкода нам. На жаль, що деякі учасники, які назвали, не приїхали, напевно, бояться звітувати перед громадою за ті обіцянки, які вони давали минулого року. Ми минулого року багато говорили про громадський бюджет і які ми маємо результати. Ми передбачаємо в бюджеті 2017 року у Львові 17 мільйонів гривень для громадського бюджету. І не просто велика участь, а був ажіотаж. Тисячі і тисячі львів'ян взяли участь і подали свої пропозиції, і голосували. І що мені приємно, що серед 23 тисяч львів'ян, які голосували за кращі пропозиції по громадському бюджету, фактично 17 тисяч використовували банк ID. Це дуже великий плюс. Це означає, що ці сервіси, які ми впроваджуємо у Львові, вони мають більшу популярність. Щоб ви розуміли, про що йде мова. Тобто є бюджет міста Львова. І 1% цього бюджету розподіляють самі львів'яни. Тобто вони визначають, які проекти, на їхню думку, є більш актуальними. Там модернізація скверів, парків, якісь новітні технології. І ми це радо підтримуємо. І це не означає, що виконавчий комітет не має багато цікавих ідей. Ми маємо дуже багато цікавих ідей. Але для мене дуже важливо, щоб люди включалися в процес, щоб вони були співучасниками успіху. Тому що вони потім будуть контролювати ці всі процеси. Тобто, щоб громада була активною. Знаєте, я завжди до праці шукаю активних людей. Тому що є різні чиновники. Є чиновники, яких я називаю гарбузами. От його трошки копнув, він покотився. А якщо не копаєш, не котиться. А мені потрібні такі, знаєте, енерджайзери. Тому якщо активні львів'яни є, то місто буде активне. І ще одна цікава цифра. Ми маємо дуже багато сервісів в місті Львові, і дуже багато львів'ян звертаються до міської ради. Так от, кожен четвертий львів'янин, він звертається вже через новітні сервіси. Тобто не приходить з папірцями. І це насправді феноменальний результат, якщо порівнювати з минулим роком. Ще одна цікава ідея, до речі, яка зародилася буквально нещодавно. Ми проводили великий форум IT у Львові. Я був подивований, коли тисячі самих крутих айтішників з Східної Європи з'їхалися до Львова. Ми запрезентували цікаву ідею. Визначити у Львові один невеликий мікрорайон, передбачити кошти на інновації, і щоб IT-компанії активно включилися і подали свої пропозиції, що зробити для того, щоб сервіс і життя мешканців в цьому районі було саме найкращим. Щоб відійти від цієї усталеної якоїсь думки про аутсорсинг, а навпаки, що ми тут творили, генерували нові ідеї. І ми визначили такий район також методом голосування. Це в нас є район вулиці Наукової і Володимира Великого. І також символічно, що там знаходиться багато IT-компаній.
Ми передбачаємо орієнтовно 20 мільйонів гривень на самі фантастичні ідеї, думки, які місто оплатить, профінансує і реалізує, щоб покращити рівень життя людей. Ще одна цікава ідея, яку ми робимо спільно з Фрайсбергом, це є зелена вулиця. Ми визначаємо одну вулицю, також самі нові ініціативні ідеї, освітлення, ну будь-що. Тобто, друзі, я закликаю вас до максимального креативу. Тобто Львів готовий бути тою площадкою, де можна реалізовувати самі нестандартні ідеї. Тобто моя задача – кошти в бюджеті. Ваша задача – самі круті ідеї, які ми пропускаємо через голосування. Голосування робимо через банк ID, і сьогодні воно має дуже популярність. І тут, насправді, моєю правою рукою є Андрій Москаленко, який перед тим виступав, заступник з питань розвитку, тому що ідей багато, думок багато, тому якщо ви живете в інших містах, а маєте цікаві ідеї, якщо там є проблеми, у Львові ваша ідея має шанс прорости і вирости. Коротко все. Дякую. Велике дякую за звіт. Так? І я хотіла б підкреслити, що дуже важливо, важко долучати громадськість. Що це здається, що це легко, що десятки тисяч підписали. Це дуже-дуже велика праця, що ви долучаєтесь, що є така добра комунікація. І Львів сьогодні саме активне місце, де люди долучаються до голосування про громадському бюджету, наприклад. І це теж показник, що є діалог, що дуже важливо. Я можу чесно сказати, бо у Дніпрі зараз пробовано також запустити бюджет участі. Навіть маленького процента нема такого активності такої, як і у Львові, що це, мені здається, дуже добрий показник, що можна багато що робити, бо є цей діалог між владою, активними громадянами, громадяни долучаються. І Новий мікрорайон – це теж такий приклад, що можна разом зробити, дуже цікавий, так? Ну, але я вибачаюсь, Роман, тебе не було в минулому році, але я все ж таки спитала би, що за цей рік, що ми зробили? Ми не зробили банк ID, ми обала ID, мені треба протролити, бо от зараз і є питання. Ми не зробили Bank ID Mobile ID, але ми все ж таки щось зробили. Що ми зробили за рік в законодавчому рівні? На законодавчому. Шановні колеги, доброго дня. Користуючись нагодою, хотів би всіх привітати. У Львові завжди приємно бувати, а бувати на такому поважному форумі завжди є двічі приємно. Я представляю профільний комітет Верховної Ради з питань інформатизації зв'язку. Хочу поділитися своїми баченнями, баченнями моїх колег. Буду висловлювати, напевно, таку консолідовану думку. І що ми вже зробили, що ми плануємо, і що нам болить, що нам заважає на шляху реалізації нашої цифрової країни, майбутнє нашої цифрової. Спочатку це, що ми зробили, потім будемо про боль. Ми цього року прийняли законопроект, який дозволяє запустити ID-картку. Запустити пластикові паспорти. Вже знаєте, за листопада місяця це активно впроваджується. Тому ми думаємо, що це дасть змогу запустити в майбутньому, найближчому купу національних послуг. На жаль, тут залежить все не тільки від законодавчої влади, чимало залежить від виконавчої влади, але там є розуміння, бодай, частини процесів. Я думаю, що вже люди можуть відчути це через отримання звичайних послуг, але вже не тільки у Львові, який є піонером декількох звичайних послуг, які потребують люди і споживають від держави, але й на національному рівні. Ви знаєте, що держава нарешті запустила 3G. На жаль, ми в цьому процесі за різними оцінками відставали на 10-15 років. Вже сьогодні ми долаємо, і сьогодні 3G зв'язок третього покоління є в більшості міст України. Днями, тижнями до нас приєдналося до зв'язку третього покоління міста Запоріжжя. Ще є проблеми в місті Черкаси, Житомир, але я знаю, що в найближчі місяці фактично військові вже дадуть можливість комерційним телекомоператорам надолужити це і дати людям такий сервіс. Йдеться чимала робота по підготовці до запуску 4G, до впровадження 3G в малих містах. Але сьогодні є величезна проблема, скажімо, відсутності інтернету, якісного зв'язку в малих і невеликих містах і селищах. Якщо раніше говорили, якщо в селі немає дороги і школи, то таке село вмирає. То сьогодні говорять, що якщо люди, які живуть вже
в цивілізованій Європі говорять, якщо не буде в селі, в невеликому місті інтернету, на жаль, майбутнього такого населеного пункту немає. І можна подивитися, що сьогодні будь-який інвестор, внутрішній, зовнішній, який обирає ту чи іншу локацію для свого бізнесу, одним з критичних умов – це є наявність високошвидкісного інтернету. Нами готовий, і я думаю, в найближчими місяцями прийнятий буде в другому читанні законопроект, підготовлений урядом, громадськістю, активістами про довірчі послуги. Це також посилює використання BankID, MobileID. Я думаю, це вже станеться можливо цього грудня. Друге, нами розроблений законопроект про доступ до інфраструктури, бо сьогодні для побудови якісної розгалуженої мережі інтернету, фіксованого зв'язку, мобільного зв'язку, маємо безліч перепон, занадто зарегульований цей процес. І закон про доступ, або вірніше, про спрощення доступу до об'єктів інфраструктури вже фактично пройшов перше читання, готовий до другого читання. Ми маємо надію, що поточної сесії до лютого місяця ми вже такий закон приймемо. Також ми вже напрацювали, і в першому читанні Верховна Рада прийняла не менш важливий закон про обчислення і використання хмарних технологій. Ми ще й досі живемо в такому радянському атавізмі, в тому, що фактично в першому читанні прийнятий. В першому читанні цей закон проголосований, я як співавтор можу це говорити. В найближчі тижні ми також плануємо затвердити у другому читанні. Це дасть нам можливість запустити неймовірно також велику частину сервісів. І ще один дуже важливий закон, це є проблема. Ми все-таки маємо не забувати, що живемо під час війни. І Верховна Рада вже прийняла в першому читанні закон про засади кібербезпеки. У нас і досі в державі не визначений перелік об'єктів критичної інфраструктури. Я можу сказати, що ми готуємо фундаментальний первинний закон, пов'язаний про захист кіберпростору нашої держави. І найголовніше, що 4G, впровадження зв'язку четвертого покоління, неможливо буде без якісного аудиту сьогодні тих радіочастот, які держава вже виділила. Тому нами розроблений, зареєстрований законопроект, найближчий час ми будемо розглядати закон про радіочастотний ресурс. І весь цей перелік законопроєктів однозначно націлений на дві речі. Перша річ – це розбудова якісної інфраструктури, зокрема, зв'язку. Друге – це запровадження сучасних технологій. Дякую. Тобто, і нагадую, 3719, перше читання. Ну, я окремо хотів сказати про роль держави, скільки держава може… Давай тоді це перейдемо. Тоді. Потім, коли всі звітують, ми питаємо, а що ми далі мали би робити. Але ми прийняли перший закон 3224, що дуже важливо, бо це цифрова підпись на ID-карточці. Тобто буде працювати ID-карточка з можливістю підписати якісь документи, отримувати послуги і так далі, що дуже важливий фундаментальний закон. 4-5 законів в першому читанні. І ще подано законопроекти, про які ми будемо наступного року тоді питати. Чи ми ці 4-5 прийняли? Ну тоді я ще трошечки додам, у нас ще є одна маленька приємність для айтішників, особливо для малих і невеличких компаній. Ми прийняли законопроект про спрощення фактично експорту послуг, який значно спрощує та і допомагає. Це особливо буде стосуватися малих, невеличких компаній, які знаходяться на етапі стартапу. Я думаю, що це, на жаль, один з небагатьох, але дуже важливих сигналів ІТ-ринку, що все-таки держава хоче розвивати і бачить цей сектор економіки як один з драйверів розвитку. Дякую. Два закони прийнято, 4-5 в першому читанні і деякі законопроекти. Чи це погано, чи добре? Я вважаю, що це фундаментальні закони, які дуже важливі. Що... Дякую. Але що робив частний сектор в цей час, коли ми приймали закони, коли ми виконавчої влади запускали відкрите місто? Що робив частний сектор? Від що можна сказати, що ми зробили щось дуже круте? Усім доброго ранку. Давайте я скажу декілька слів як президент Асоціації IT Україна. Наша задача – це створити сприятливі умови для розвитку IT-індустрії в Україні. Якщо подивитися на нашу індустрію, експортну індустрію IT, на сьогоднішній день ми третя індустрія по експорту в Україні після металургійського господарства. Ми номер один експортна індустрія в Європі, і ми номер один по кількості розробників в Східній Європі. Ми даємо на сьогоднішній минулий рік 2,5 мільярди доходу до експорту в країну.
Наша індустрія конкурує на глобальних ринках. З одної сторони, вона конкурує за замовлення, і наші головні конкуренти – це є компанії з країн Східної Європи, Індії, Латинської Америки. Ми конкуруємо також за людський капітал. І за людський капітал ми конкуруємо з країнами Америки, Західної Європи. І я хочу сказати, що ми успішно конкуруємо на двох ринках. І це показують результати. Що нам потрібно для успішного розвитку далі? Нам потрібна стабільність. І асоціація IT Україна разом з IT-комітетом EBA, який сьогодні буде розповідати Володимир Бек, ми стараємося цю стабільність створювати. І ця стабільність була цього року, вона буде наступного року. І для нас головна задача, щоб ми не допустили якихось великих змін в законодавстві, де ми можемо стати країною висококваліфікованих іммігрантів. Це ніби основна загроза. Якщо дивитися на Львів, то Львів сьогодні, з моєї точки зору, є найбільш інноваційним містом в плані змін в IT-індустрії. Наприклад, Львів проводить щороку найбільшу конференцію IT-арена. Львів запускає нові навчальні програми. Це бакалаврська програма УКУ, яку ми створили, комп'ютерні науки. Це магістерська програма по Data Science. Це програма по інтернету речей, яку ми запустили разом з Львівською політехнікою. Це IT-житло, яке ми разом будуємо і будемо завершувати на початку наступного року. Це ми зараз плануємо створити новий IT-парк у Львові. Тобто інновації у сфері IT в Львові йдуть найбільш активно. Хоча ми зрозуміємо, що IT Львів не є найбільшим містом в Україні. І фактично по кількості розробників ми фактично знаходимося на третьому місці після Києва і Харкова. Тобто, якщо підбиваючи підсумки, минулий рік для IT-індустрії був дуже вдалим. Мені здається, що ми повертаємо темпи розвитку, які в нас були до 2014 року. І ми повинні працювати далі в цьому напрямку. Цього року ми запустили таке дуже цікаве дослідження разом з компанією PwC. І що це дослідження показало? Що на 1 мільярд доходу від IT-галузі в Україну, експортного доходу, ми в Україні отримуємо ще розвиток 3 мільярди внутрішнього ринку. Тобто 1 мільярд доходу – це плюс 3 мільярди валового національного доходу на внутрішньому ринку. Тобто це експортна індустрія, надзвичайно важлива для України з різних сторін, включаючи фінансову. Дякую. Дякую, Дмитро. Дуже так здорово спитати тепер у грузинської команди, а що ви зробили за рік? Тому, бо ви теж зробили за рік в Україні. Большое спасибо, приветствую аудиторию. Думаю, что за последний год многое что изменилось, но не так уж много, чем можно было бы до конца счастливым, что у нас вообще новая ситуация. Но сдвиги есть, да, сдвиги есть, исходя из тех дискуссий, которые в стране происходят. Но давайте в первую очередь скажем, в чем основная проблема в электронном направлении в IT-индустрии, потому что вот сейчас частный сектор говорил насчет IT-индустрии, будущее IT-индустрии – это огромный как бы, бизнес, который может создаться уже через электронное направление, потому что если новые продукты создадутся в Украине, это можно в будущем экспортировать, использовать в разных странах, многое, что можно через это сделать. Проблема номер один, я думаю, что нету экосистемы, как бы экосистемы, которая бы давала возможность развиваться инновационно. Да? Очень много регуляций. Мы говорим об инновациях, а в электронном направлении столько регуляций, столько запретов, столько проблем, что фактически невозможно быстро продвигаться. Да? Давайте вот тоже Львов. Да? Львов и правда как бы один из инициаторов всегда что-то хочет сделать, но Львову тоже мешают те регуляции, которые есть. Mobile ID, вот вы говорили, вы используете, но это полулегально, да? Это не до конца легально, или банк ID. Да?
Это вы можете использовать как бы волонтерно в каком-то, не знаю, процессе. Но для того, чтобы Mobile ID, Bank ID или разные вещи использовать в идентификации, нужен для этого, конечно же, законодательная база, да, которая говорит, что да, мы доверяем этой идентификации. Если, в принципе, сегодня все состоит из того, что если есть конкретные люди на местах, где там, в конкретных структурах, которые что-то хотят изменить, вот они пытаются и чего-то добиваются, но это не то, что может Украина, это не то, что может такая страна, у которой вот мы говорили, что по экспорту, не знаю, там номер 3 уже в мире, в IT-индустрии и так далее. Возможности огромные, но это не происходит. Исходя из наших наблюдений, мы думаем, что есть несколько компонентов, которые надо сейчас обязательно развивать в стране. В первую очередь, это надо создавать конкурентную среду. Вот в e-governance есть очень много монополий. Монополии на базу данных, монополии на программное обеспечение. И, посмотрите, вот, к примеру, наверняка вот Snap, который есть во Львове или сервис-центр, приходится придумывать новые программные обеспечения для того, чтобы как-то связать это с Министерством юстиции, с Министерством внутренних дел, как-то это менять. Потом они говорят, что нет, для нас это не знаю, нельзя, там потом какие-то протоколы неправильно или же не работают. И в конце что выходит? Выходит то, что электронное правление в каких-то случаях наоборот дополнительную бюрократию создает. Есть очень много сервис-центров, где гражданин приходит, ему приходится заполнить все на бумажке, потом в одном программном обеспечении должны вбить эту информацию, во втором программном обеспечении должны вбить эту информацию. И если бы это была просто бумажной процедурой, может быть, там за 10 минут бы этот гражданин ушел. А сейчас из-за того, что очень много регуляций, как будто мы создаем электронное правление, а вместо 10 минут иногда нужно 25 минут. Да, потому что дополнительно надо в двух разных программах это все увидеть. Так что серьезная проблема вот развивать эту экосистему. В первую очередь надо снять эти монополии. Для этого надо, чтобы открыть API доступ и вообще ко всем абсолютно программным обеспечениям, что городам, селам или не знаю, там разным структурам, у разных структур появились возможности для быстрого развития. Второе, это надо срочно обязательно дигитализировать все архивы, которые бумажные, потому что надо создать эти big data для того, чтобы быстро развивалась система. Сейчас у Украины по сей день нет демографического реестра, да, нет фактически реестра, который сказал, кто есть кто. Да, и мы сейчас надеемся, что, может быть, банки нам дадут через банк ID, у них больше информации, чем в миграционной службе. Да, и вот эту систему надо очень быстро развивать. Да. Третье, обязательно, что надо сделать, это уже не монопольные технологии развивать, такие как блокчейн, к примеру, да, или же разные децентрализованные виды правления. Потому что как только мы даем монополию какому-нибудь государственному органу, этот орган сразу закрывает все пути и возможности к этому. К сожалению, я хочу сказать, что иногда частный сектор тоже помогает этому. Почему? Потому что если я добиваюсь эксклюзива, что, к примеру, электронное здравоохранение делаю я, тогда мне это выгодно, как частному сектору. Да? А если другой делает, тогда критикую, что вот почему монополию вы создаете для этой компании. Так что вот такие вещи надо развивать для того, чтобы самое главное, это конкурентная среда, чтобы вот мозг инновационный начал работать, и реальное место перифетизации в электронном направлении мы получили реальные изменения. Вместо того, чтобы было еще больше бюрократии, реально все было ориентировано на меня, на гражданина, и чтобы быстро это все развивалось. Спасибо. Но мы же женщины такие, мы все помним. Что вы сделали за год? Потому что я знаю, что вы сделали за год. А, мы? Да. В принципе, мы как раз за год насчет электронного аукциона, в принципе, первый продукт, который базируется на блокчейне. Мы очень серьезно развиваем эту систему. Мы уже создали этот продукт, в принципе, пилотировали. И мы доказали, что это работает. Блокчейн работает и в государственном секторе, может работать. Сейчас надо следующие шаги предпринять. Работали очень тесно с Киевской губернией, где открыли центр «Готово» вместе с ними. И, в принципе,
некоторые законы мы поменяли, но до конца не смогли, надо еще политической больше воли для того, чтобы быстрее развиваться. Создали Reforms Lab, где в Киеве это платформа, где очень много дискуссий идет насчет разных реформ. Так что то, что мы смогли сделать извне, мы попытались и сделали максимально. И думаю, что мы еще одного добились в некоторой части, что изначально мы были против монопольных систем, и все популярное сейчас становится в Украине, что надо больше децентрализировать, больше демонополизировать разные электронные продукты, электронные системы, для того, чтобы страна начала больше быстрее развиваться. Спасибо. Спасибо. Немножко, если можно, вернуться обратно по кругу, одним предложением. Если можно спросить одну речь, что главная речь, что вы не сделали за рік. Зараз, якщо подивитися назад, якщо це ще зробили би, а далі підемо на майбутнє. Я думаю, що ми замало часу витрачаємо на просвітництво, на розмови з людьми. Тому що ми більше пішли власне в цікаві ідеї, думки, проекти, але людям треба пояснювати. Тому що я би дуже хотів, щоб участь людей через електронні сервіси в комунікації з містом була 99%. Це дуже важливо. Я пригадую колись розмову з послом Естонії в Україні, і він чесно признався, чому в Естонії так сильно пішов розвиток новітніх технологій, тому що отримавши незалежність, вони зрозуміли, що немає достатньої кількості людей для управління в державі. Фізично немає. Тому треба було максимально ужиматися тою невеликою кількістю ідей, тому потрібні були нові сервіси, нові процедури і так далі. Ви думаєте, що ми сьогодні маємо кращу ситуацію? Думаю, ні. Ми сьогодні маємо критично мало людей, які розуміють, що таке держава, що таке управління в державі, в місті. І їх не стає більше, тому що оця система, знаєте, навіть система електронного декларування показала прірву, яка є в нас в країні. Це велика прірва. Це прірва навіть в розумінні самих процесів, тому що там депутати, міністри, інші, які задекларували там мільйон чи два мільйони доларів, вони вважають, що вони круті, що вони багаті. Вони не розуміють, що вони собі поставили маркер, що вони вже ніколи в житті серйозно не будуть сприйматися ніким, ні західним світом, ні українським нормальним політиком. Тому просвітництво, робота з людьми, роз'яснення, пояснення, навчання людей користуватися новинками. Оце те, що, на мою думку, нам треба буде дуже активно розпрацьовувати в наступному році. То, що ми в цьому році, на превеликий жаль, не так добре робили, як я би хотів. Дякую. А все інше, дякуючи вам, дякуючи всім присутнім, я думаю, все буде окей. Ідея, будемо реалізовувати гроші і так далі. Тут ще одне питання, навіть не питання, а пропозиції. Ми часто чуємо в цьому році такий меседж, що фінансова децентралізація дала прекрасний результат, міста мають кошти. От ви, будь ласка, пане Семенуха, проаналізуйте. От бюджети розвитку міст в цьому році, і подивіться прогнозовані цифри бюджету розвитку міст в наступному році. І мені здається, що ви будете приємно чи неприємно здивовані, тому що бюджети міст розвитку зменшуються. Тому що держава знову хоче на міста навішувати ці функції, які вона мала би робити. А цього не можна допустити. Тому що оце, знаєте, оце бажання централізації, воно нікуди не ділося. Тобто говорять одне, а насправді роблять інше. Тому до вас, до колег по парламенту, велике бажання, будьте активними, і коли буде голосуватися бюджет на наступний рік, щоб цей бюджет був зроблений для українців і для тих людей, які живуть в містах, а не для чинуш, які знову хочуть все монополізувати. Дякую. Дякую, але ще такий маленький факт, що навіть якщо ми кажемо, що в містах є багато грошей, то це багато, 10 разів менше, ніж в Естонії. І ще більше десятків разів менше, ніж в Європі. Тобто навіть це багато не вистачає майже ні на що, на жаль.
Одна речь, що не зробила IT-комітет, що не зробив ти, головна річ за останній рік. Просто одним реченням. Ну, з вашого дозволу, дві. Андрій Іванович почав, я хочу додати. Перше, я думаю, що ми втратили рік, це був рік втрачених можливостей по реформі освіти. Це я глибоко переконаний. Ви знаєте, я декілька тижнів тому був в невеличкому місті Конотоп на Сумщині. Спілкувався, в мене була така група для спілкування, 50-60 чоловік, студенти 3-4 курсу, айтішники. Я в них спитав, скільки з вас вже або працює, або працювало фрилансером чи через іншу форму зайнятість в IT-секторі. Мені відповіли 5-6 чоловік. Це означає, а більшість з них – це бюджетне замовлення, це гроші платників податків. Тобто, фактично, ми, на жаль, втрачаємо в освіті. Ми сьогодні говоримо про Україну, про IT-сектор як один з драйверів економіки України. Сьогодні згадували Естонію. В Естонії мільйон, я дуже коротко, це дуже важливо. В Естонії 1 300 000 населення, 90 тисяч людей працює в IT-галузі. В Україні близько 40 мільйонів населення, а в IT-секторі задіяно 125 тисяч. Можна порівняти. Тому я думаю, що освіта і те, що відбувається фактично згортання фінансової децентралізації, коли притаманні речі, які мала пробити держава, зокрема оплата комунальних послуг для вищих навчальних закладів, для закладів середньої освіти, це є проблема і є невелика небезпека. Друга, що мені здається, ми не зробили, ми не змогли зупинити тиск правоохоронної дефіскаральної системи, зокрема на IT-бізнес. Ну, за статистикою, ми говоримо сьогодні, що IT-галузь підросла. Так, президент в щорічному посланні до Верховної Ради так само наводить цифру 2,5 мільярда. А я наведу слова іншого відомого айтішника України, який сказав, напевно, нас помітили і до нас прийшли. Бо за різною статистикою, фактично, до другої IT-компанії в цій країні прийшли правоохоронні органи. Я разом з Янікою, неймовірно їй вдячний, бо вона є драйвером процесу, ми прийняли в першому читанні закон зміни до Кримінально-процесуального кодексу, який послаблює, фактично унеможливлює з точки зору економічних статей Кримінального кодексу вилучення серверів, іншої техніки при обшуках. Система чинить неймовірний тиск, і я, і мої фракції, і комітет поки що не вдається дотиснути. Але мені здається, якби держава все-таки прийняла цей закон, то це був би хоч якийсь сигнал бізнесу, що ми готові його захищати. Бо сьогодні функцію омбудсмена, бізнес-омбудсмена, виконують міські голови окремі, виконують функції окремі народні депутати, але, на жаль, держава демонструє зовсім інші сигнали. Дякую. Це такий законопроект проти неправових наїздів правових органів. Це для мене така іронія. Неправові наїзди правових органів. Да? Але все ж таки, Ром, не так просто. Що ти не зробив за рік? Я ж не відстану так просто. Не прийняв закон про недопущення вилучення серверів. Я обіцяю, що ми зробимо все можливе, щоб все-таки в найближчі місяці знайти те формулювання, яке дасть нам компроміс з лобі силового блоку Верховній Раді, і все-таки цей закон прийняти. Дякую. Частний сектор теж щось недоробив. Могли б бути більш швидкіше вийти на експортні ринки. Могли запустити більше інновацій в Україні, ініціювати більше інновацій в Україні. Щось, що ми не зробили за рік. Ні, ну, ми за результатами загальному задоволені. Що ми не зробили, це на сьогоднішній день в нас немає законодавства, яке гарантує нам стабільні умови на наступних 5-10 років. Ми маємо якісь бачення на наступний рік, що буде через рік, ми не знаємо. Ми хочемо, щоб до нас приходили і відкривали свої R&D-центри, великі міжнародні компанії, Oracle, Google, Microsoft і так далі. Без цього законодавства вони ніколи не прийдуть. Якщо ви подивитесь на сусідню Польщу, там море таких компаній. Це саме головне, що вони зробили, над чим ми дуже багато працювали. Я повністю згідний з серверами, я повністю згідний з освітою. Я тільки ще хотів дати певний коментар до освіти. На сьогоднішній день чомусь, коли ми говоримо про реформу освіти, мені здається, потрібно фокус 80% змін в освіті ставити на місця і 20% міністерство. На сьогоднішній день дуже багато можливостей, як розвивати успішну освіту на місцях, в Католицькому університеті і цьому приклад, і багато змін можна робити. Пізніше треба дивитися на міністерство. Я не зробив. Ми не прийняли закон, який гарантує Україні стабільний розвиток IT-індустрії на наступні 5-10 років. Я не занадто тиснув. Я не подав. Я не ініціював.
це є комплексна задача. Це є основна задача, яку ми ставимо перед собою на наступний рік. Наступний рік ми знаємо, як ми проживемо, як ми будемо жити у 2018 році, ми не знаємо. Зараз я буду питати, а що я обіцяю на наступний рік? Це вже натякає на це. Добре, а що раз, два, три, чотири, п'ять ми мали би зробити за наступний рік? EBA, комітет, по IT. Зараз ми дивились на минуле, але що ми мали би зробити? Для цього, щоб нам стало би більше інновацій, краща екосистема, краще doing business, різні рейтинги. Раз, два, три, п'ять, що ми маємо робити? Доброго дня, пані та панове. Очень приятно быть во Львове. Здесь очень особенное место. Очень хорошо думается, говорится и делается. И говоря о экосистеме, ключевое слово, Яника, которое вы сказали, экосистема. Украина, как и все в общем-то, страны в мире, она будет сталкиваться с вызовами четвертой технологической революции. Говоря об этом, мы понимаем, что основным драйвером всех изменений будет IT, не только IT, а и смежные области высоких технологий, такие как биотек, роботек. Все эти вещи, которые критичны для того, чтобы страны выживали в новом инвайроменте. То есть, каким будет мир, когда четвертая технологическая атака грянет, мы еще даже сами не до конца понимаем. Есть определенные опасения, мысли, ожидания. Понятно только одно, что для того, чтобы быть конкурентоспособным, те технологические вещи, которые являются драйвером конкурентности, драйвером изменений, должны развиваться. В этом плане в Украине должна развиваться вся экосистема, которая поддерживает IT. Это и экспортный сектор, это и инновации, и это все области, где IT выступает партнером всех изменений в социуме, в частности, то, о чем мы говорим, электронное рядование. По большому счету, то, что происходит в электронном рядовании, это и есть стирание границ между физическим и диджитал. То есть мы не идем ногами куда-то для того, чтобы получить справку, мы получаем ее в диджитале. И говоря о трех вещах, которые критичны, которые суперкритичны. Первое – это человеческий капитал. Мы должны дальше принимать законы, те законы, которые позволяют реализовать три суперкритичные вещи в области человеческого капитала, без которого ничего не будет. Первое – это действительно обеспечение стабильных, понятных, привлекательных условий, чтобы люди хотели жить и работать здесь, в Украине, квалифицированные специалисты, которые формируют весь environment. Второе – это комплекс мер, который касается образования и развития человеческого капитала. Без этого не будет будущего. И третье – это привлекать квалифицированный человеческий капитал в Украину, как это делают страны, которые уже очень хорошо осознали, что завтра не будет без человеческого капитала. Та же Эстония, маленькая Эстония, я постоянно вижу классную такую рекламу, приезжайте, у нас супер климат, у нас супер условия, это классно, так и надо делать. И я буду очень рад, если этот третий пункт мы в Украине тоже выполнять. Вот три слагаемых. И мы в EBA будем этим заниматься очень плотно вместе с ITU. Таке прохання. Я навіть два роки назад це просила, і сьогодні прошу, чим більше тягалось, може сказати, раз, два, три, чотири, п'ять, прийміть цей закон, приймете такі, не потрібна реєстрація інвесторів, треба конвертувати кредит в основний капітал. Чим більше конкретні ці бажання, мені здається, тим більш конкретно їх можна і зробити. Бо якщо ми кажемо розвиток, ну розвиток – це якби дуже тяжко міряти, дуже тяжко робити. Але добре, переходимо на майбутнє, дякую. В течение года я обіцяю. Мы каждый раз смотрим и год спустя назад, что я обещал, что я сделал. Что вы обещаете в течение года? Это такой позитив. Это... Сперва я скажу, что мы не сделали. Год назад, правда, у нас была амбиция, у кого бы такой идея. Хотелось, чтобы в Украине, очень простую вещь, чтобы в Украине выдавалось паспорт за один час. Но мы, к сожалению, этого не добились, несмотря на то, что законы писали. В парламенте тоже предлагали принять эти законы, но по сей день минимум 7 дней в Киеве надо ждать, в других городах еще больше, да, потому что доставка паспорта есть. И еще мы хотели на следующий год и в реальности для IT и governance экосистемы, давайте я не говорю, буду во все эти отрасли, у нас есть наработки и конкретно там 7 компонентов для того, чтобы создать правильную экосистему и конкурентную среду. И мы будем, наша амбиция, чтобы
максимально продвигать вот эту часть для того, чтобы вот этот рынок, новый маркет создался для развития e-governance и чтобы много инноваций было. Второй компонент, который мы хотим и который, к сожалению, в этом году до конца не добились, это чтобы все абсолютно административные услуги перешли на самофинансирование. Это единственная возможность для того, чтобы эти сервисы, услуги продвигались в будущем, постоянно развивались, да, а чтобы не было на политическую волю не стояло. И третье, что мы максимально будем стараться в этом году, это больше участия частных компаний в разных государственных функциях, которые сейчас монополизированы у государства. Тот же, чтобы провайдеры админ-услуг стали частные компании, чтобы не создавались новые миллионы порталов. Не знаю, в любом городе придешь, новый портал, повсюду новый. А мне, как гражданину, очень трудно научиться как-то пользоваться этими порталами. Чтобы админ-услуги, государственные сервисы, это любые услуги, которые есть у государства, были как бы интегрированы с частными порталами. Где я нахожусь? Да, к примеру, если у меня есть private banking, да, это как бы онлайн-банкинг, да, чтобы там у меня была и админ-услуги. И чтобы мне не надо было научиться пользоваться новыми аппликациями, не знаю, там заполнять анкеты. И еще один компонент, мы хотим обязательно, чтобы в этом году появился первый как бы видео скайпи сервис для граждан, да, к примеру, в Грузии паспорт можно, если я потеряю здесь паспорт, я через скайпи кол, без всяких аппликаций, чтобы там где-то не смог открыть что-то, просто скайпи кол, не надо специальных видеозвонков, ничего, скайпи кол, и через 3 дня на DHL по почте могу получить тут паспорт. Хотим что-то вроде этого в каком-нибудь сервисе сделать. То же самое там нотариальное, можно нотариальный сервис сделать через Skype и Call. Так что мы хотим вот такие очень простые вещи сделать, которые, думаю, что может новую волну еще развития начать в стране. Спасибо. Спасибо, но за год я обещаю. Ну, за год я обещаю, что мы этого добьемся. Вот, я как могу обещать? Мы будем стучать по дверям, готовить законы, не знаю, там предлагать парламент, предлагать местным самоуправлением, предлагать центральным органам власти. Ну, иногда у нас ведь имидж, у нашей команды имидж, что иногда мы слишком критикуем кого-то, и нас не любят иногда. Но мы не собираемся на компромиссы идти, так что будем вот так и работать. Спасибо. За наступний рік я обіцяю, що... Ну, по-перше, що конференція буде наступного року. Це раз. Друга річ, що... Да, я вас всіх запрошую, що буде однозначно реалізований проєкт «Розумний мікрорайон», який ми почали. Що ми реалізуємо ці проєкти, які ми запланували по громадському бюджету. Що ми зробимо зелену вулицю, то, що ми обіцяли, що ми будемо на новосілля айтішників в цьому будинку, який збудований, і я думаю, почнемо оформлення документів на наступні будинки. До речі, ви всі знаєте, що у Львові айтішники можуть отримати землю безоплатно для будівництва житла, для кооперативного будівництва. Ніхто в Україні такої послуги не надає, тому всі мудрі люди, які мають проблеми з житлом, приїжджайте до Львова, реєструйтеся і будуйте житло, тому що, по-перше, це буде процентів на 30 дешевше, ніж на ринку, раз. По-друге, це якісні проекти, наприклад, будинку, які айтішники зараз будують, там і садочок, і конференц-зал, ну і плюс вартість житла постійно буде зростати, тому що Львів себе капіталізує з кожними цікавими різними інноваціями. Ну, я обіцяю більше працювати, і у Львові, і більше робити промо по Україні, тому що неможливо зробити одне успішне місто, коли в країні проблеми. Має бути успішна країна. Тому всі разом важка праця, всі, що тут присутні, це наша країна. І ми зобов'язані її робити, незважаючи на ті всі трудності, які є. Я не вірю там, знаєте, в моментальні зміни. В Україні це неможливо. Це поступово, крок за кроком. Є труднощі, є перепони, але ми, як знаєте, як локомотив, йдемо вперед і перемагаємо. Дякую. Дякую. Один дуже розумний мер мені один раз сказав, що успішна держава будується з успішних міст.
Ви знайомі? Нагадую, рік назад, коли ми казали, що для успіху потрібні успішні міста. І це масштабувати просто. Зараз масштабуємо. Дякую. Я згадала також, що півроку назад у нас був IT-джаз, де у нас був посол Паєт. Коли ми питали, що, що ви обіцяєте, він обіцяв, що я продовжую любити Україну. Тоді у нас був Влад Рашкаван, керівник, замкерівника Нацбанка, якого, який зараз уже не замкерівника, який обіцяв PayPal. Так що у нас деякі обіцянки, які ми будемо далі надіятися, незалежно від і ще не зроблення, але ми пам'ятаємо навіть ці обіцянки, які вже не сьогодні за круглим столом. Рома, за рік я обіцяю, що довірчі послуги, зрозуміло, я натякаю. Три речі. Я вірю, що нам вдасться прийняти в цілому закон, який запроваджує можливість містам електронний квиток. Чому важливий електронний квиток? Бо це якраз та послуга, яка зближує людей з державою. Це про те, що говорили мої колеги, і я вірю, що це надважливо, щоб декілька міст України це почали запроваджувати з наступного року. Я знаю, що Львів, Дніпро чимало зробили у підготовці до цього проєкту. І мені здається, це надважливо, якщо цю послугу поширить хоча б 15 міст України на країни, ми отримаємо мільярди гривень заощаджених коштів і зовсім інше ставлення людей з довірою до влади. Друге, ми маємо готуватися до запровадження 4G, і це чи не єдина можливість інфраструктурно досягти соціального компромісу з телеком-операторами, першою топ-трійкою, взяти ними на себе соціальну функцію забезпечити інтернетом малі міста і села. Якщо ми говоримо сьогодні з вами про освіту, школа не може існувати без інтернету. І третє, я думаю, ми маємо змінити, тобто що має зробити держава? Держава має змінити ставлення до бізнесу. Держава, з точки зору правоохоронних органів, у нас сьогодні економічними фінансовими зловживаннями займаються всі. СБУ, Міністерство внутрішніх справ, Державна фіскальна служба. Я вірю, що ми ліквідуємо податкову міліцію. Знаєте, є моя колега Тетяна Острікова, яка активно цим займається. Тому я думаю, що ми маємо змінювати філософію ставлення держави до бізнесу. Ми маємо дати спокій. Ми маємо дати податковий спокій. Ми маємо дати цивілізовані взаємовідносини через прийняття конкретних законів. Дуже добре, але я обіцяю. Я обіцяю, що ми приймемо закон, не дозволить вилучатися в раз за тієї найменшої потреби, які сьогодні фактично використовуються правоохоронними органами виключно як тиск і рейдерство щодо приватного бізнесу. Але я також обіцяю про електронні довірчі послуги і електронний квиток, так? Це не, навіть не обговорюється. Дякую, Тарас, я обіцяю. Ну, мені здається, коли ми дивимося сьогодні на Львів, IT дуже потужно розвивається. Але у нас у Львові, мені здається, бракує такого технологічного стартаперського руху сьогодні. І я би хотів, щоб ми з Андрієм Івановичем разом прийняли, дали обіцянку, що наступного року ми запустимо процес створення креативного простору Lab Station. Ми провели вже перше ніби засідання разом з IT-кластером, є повне розуміння, ми повинні цей процес запустити. Я однозначно підтримую, тільки зразу попереджаю, що ми це все робимо на конкурентних засадах. Перемагають краще. Я сказав, ми запустимо, і не кажу з ким. Тільки на конкурентних умовах. Ми запустимо. Окей. Домовилися. Ну і наступна задача, звичайно, наступного року ми зробимо все можливе разом з IT-комітетом ідеї, щоб IT-індустрія далі розвивалася і 2018, і плюс наступних 10 років такими ж темпами, як вона розвивається сьогодні. Треба сказати, з мера було саме простіше, він зразу обіцяв. Але я обіцяю, що ви зразу обіцяли, а тут кажуть, що ми будемо робити. Ні, що ми обіцяли, що ми наступного року могли би спитати, чи зробили ні. Ну, ми запустимо процес створення креативного простору Lab Station. Я буду підштовхувати, тягнути і драйвити. Це залежить від багатьох. Да, я буду активно сприяти, щоб він запустився, а далі залежить, яка я роль, тому створені буду відігравати, правильно? У нас навіть політики вже не політики, у нас айтішники стали політиками. Бачите, айтішники менше обіцяють. Да, да, да. Це політикам легко обіцяти, розумієте?
Але мені складно, тому що все, що я говорю, потім ліва частина, права частина, і питають, я мушу це виконувати. Тому я думаю перед тим, коли розповідаю. Ви не бійтеся, ви обіцяєте, розумієте? Потім вони вас всі потім заставлять це зробити. Дякую. Добре, дякую. Тому я і смію, що з політиками легкіше, вони хоча б обіцяють, а тут якусь обіцянку треба, що... EBA обіцяє, і я обіцяю. Владимир. І не тільки EBA, я теж обіцяю. Да. У нас в стране очень-очень сложно что-то обещать. Вот я, когда обещаю, очень люблю все выполнять. То, что я могу пообещать совершенно точно, что постараюсь максимально близко подойти, фасилитировать лично, то есть подойти к решению вопроса, как сделать так, чтобы между IT-индустрией и государством было полное взаимопонимание, как люди, которые являются частью индустрии, частью капитала, как их задействование в форме контракторов, как сейчас идет, да, то есть масса предпринимателей обслуживает компанию, да, то есть чтобы тот предпринимательский дух, который есть в индустрии, чтобы он был long-term sustainable. Я не знаю, как сказать это правильнее, но то, что long-term sustainable. И чтобы это было принято на уровне законодательных инициатив, законодательных документов, и уже дальше, чтобы мы шли с этим следующие там, 5, 10, 15, 20 лет вперед, с полной предсказуемостью для заказчиков, для инвесторов и для социума. Тогда сразу пожелание. А можете пожелать эти, поддержать эти законопроекты, которые мы уже подали, над которыми мы боремся? Это очень хорошее начало для исполнения вещей. Это само собой. Это само собой. То, что делает EBA, я не стал погружаться. Мы как бы поддерживаем абсолютно все, что касается развития IT-индустрии. Просто это делается как часть работы. Вы спросили, что как бы core, то есть на чем фокусировка? Тоді буде побажання підтримати 3719. І у нас є такі вже, що дуже спрощують екосистему, про що ви обіцяли. Тоді велике дякую і пропоную через рік перевірити наші обіцянки. Дякую.